Під ноги дивіться. Найстрашніше було, коли артилерія працює, авіація, коли ти не можеш дати відсіч, ти можеш сховатися просто навіть. Прилетить чи не прилетить, типу, на удачу просто. Найбільшу таку небезпеку – це автоматичний гранатомет станковий. От, працювали по нам, доводилося реально ховатися, зупинятися під час бою, шукати якусь щілинку, щоб сховатися від цього всього. Це була оборона рубежів, відвойованих за містом Бахмут. Це було ще навіть не бої в самому місті, а за містом. Чергували по 7-8 чоловік. Кожен день ворог здійснював наступи з періодичністю в годину десь близько 15-30 осіб. Кожен раз було. Правіє! Є куди заховатися, гранату! Абдула наступає! Я... Так тривало вже декілька тижнів точно, навіть вже більше місяця десь. Постійно працював ворог з артилерії. Постійно працював з танка. Малий красавчик. Хоче жити копай, але взагалі важко було в тому, що майже постійно були бої. І просто довго копати ти не зможеш. Тобі потрібно відстрілюватись, відбиватися весь час. Це був противотанковий рів з невеличким таким насипом. І вже в ньому ми почали собі окопувати там. Невеличкі окопчики. Трамбувати землю, щоб вона краще тримала. Воздух! Конь! На зв'язку! Контингент доволі різний був. Були і мобілізовані їхні, були і вагнера, ті, які набрані з в'язниць, зеки. Були і професійні військові, які теж, вони старалися наперед не лізти. Зазвичай відправляли от таких от мобіків-шмобіків, відправляли перед себе. Просто живою силою давили постійно. Як зовут тебе? Фамілія? Руслан? Ти ранений, Руслан? Куди ранений? В ребра, полево. На вилі. Тебя бросили здесь? Да. Пошли. Пошли. Скиди, що там? Там мені нормально було. Авіація також працювала постійно, майже кожен день. Були і літаки, і гвинтокрили. Відчув на собі саме більше гвинтокрил. Я, виходить, зайняв позицію кулеметника. І ми працювали в цей час, почули звук гвинтокрила. Я нирнув, скажімо так, в окопік. Там було невеличке таке перекриття, я під нього сховався. І вертоліт буквально по моїм позиціям спрацював. Я відчув, як повністю від цих ударів снарядів все зжимається, просто всередині навіть все зжималося, тиск. Я вже думав, просто проломить цей дах, невеличкий накатик, який там був. Але він, на щастя, витримав і все минулося. Проти мене працював там також військовий. Я його добряче роздивився через таку, скажімо, плохеньку, але оптику. Він був екіпірований по європейським стандартам. Тобто була у нього і броня хороша, штурмова каска, фаст. Тобто не кольорів російської армії, цих дубків. Це все було в кольорі койот. Куплена форма, просто куплена броня і тому подібне. Це, скоріш за все, був один із командирів підрозділів того підрозділу Вагнера, який проти нас воював. І була можливість роздивитися його бійця, скажімо так, який підповз до нас, але отримав трошки куль. І, в принципі, залишився там на цьому місці. В нього була екіпіровка, у нас, напевне, в радянській армії таке видавали. Ми також і села зачищали, місто, все просто знищене. Там майже нічого цілого не залишилося. В деяких селах просто навіть все до фундаменту було знищено. Кругом суцільне село, це суцільне попелище просто.
Тіла також, дуже багато тіл ворожих солдат, яких просто покинули. Акуратно, терпи. Чесно, я так просто подивився на свою ногу, бо там вже розпливалося п'ятно крові. Подивився на руку, ну і далі вже почав періодично, коли затягував вже турнікети на нозі на руці, далі вже оглядати себе на предмет поранень інших. А взагалі це відразу не відчувалося, просто тепло від крові, яка потекла там по тілу вже. Далі підійшов наш медик, перевірив, підзатягнув трошки ці турнікети. У мене вже трохи, у мене обі руки були поранені, трохи не, ну, слабко затягнув, не міг уже сильно. От, далі я чекав десь хвилин 30 на евакуацію. Всього попадань було у мене 12, які успішні, скажімо так. Ті, які зупинила броня, я, ну, не рахував навіть. От, успішних було 12, два з них пройшло наскрізь. Це з одної ноги на коліно і з другої ноги на коліно. На щастя, зачепило лише м'які тканини. Щас, сюди заїде. Евакуація їде. Стальні вже ушли далі. Вони скаємо. Ми тут воюємо за нашу і їхню, в принципі, свободу і майбутнє. Тому що Росія, якщо б ми виявилися так, як вони вважали, за три дні, то Росія б на цьому не зупинилася і пішла б далі. Тому те, що ми тут робимо, це спільна справа не тільки для народу України, але й для європейського світу також. Наші військові мають чудовий дух, але мають дуже мало хорошої зброї, зброєння і тому подібного. Тому допомога б не завадила з цим.